Вітаю, Ясмін. Мене звати Монро, я з України. Ви така яскрава. Дякую. Сьогодні ви у складі журі конкурсу костюмів на цьому балу. Чи складно обирати переможця? І справді, я навіть не уявляю, як це зробити. Кожен з гостей неповторний, але це прекрасний досвід. Ви самі маєте неймовірний, просто розкішний вигляд. Поділіться своїми секретами краси. Скажу тільки, що я дотримуюсь низько-натрієвої дієти. Але мій головний секрет – це те, що я просто обожнюю життя. Насолоджуюсь кожним днем. Це й додає мені краси.